для нашої громади це був перший такий удар. Зазвичай ми тільки бомбардувалися або отримували авіапостріли. От це був новий вид зброї, який був застосований по нашій громаді. Завдав він нам нищівного удару сьогодні по об'єкту інфраструктури. Разом з цим пошкоджено ряд житлових будинків. Сьогодні їх нараховано вже на даний момент близько 59. Але підрахунки продовжуються. Зараз там на місці працюють і рятувальники, і слідчо-оперативна група, яка встановлює факт злочину, документується це все. І відповідно ведеться кількість пошкоджених об'єктів. Зараз без світла весь той мікрорайон, куди був безпосередньо завданий удар. На даний момент працюють працівники Житомиробленерго по даному об'єкту, і протягом дня електроживлення буде відновлено. Якщо є можливість сьогодні допомогти нашій громаді будівельним матеріалом, такі як плівка, шифер чи інші покривельні матеріали, дерев'яні крокви і так далі, прошу долучитися, допомогти, тому що зараз наші люди цього гостро потребують. Сьогодні наша військова, Житомирська військова адміністрація на чолі з Бонечком Віталієм Івановичем вже нам допомагає, з резервного фонду вже у нас виділяється будівельний матеріал, такий як плівка і шифер. Зараз наша машина їде на склад отримати цей матеріал до кінця дня, я думаю, він під'їде і завтра ми зможемо людям всім допомогти. Але, звичайно, цього буде замало, тому я прошу, якщо в когось є можливість допомогти, будь ласка, будемо дуже вдячні.